У нас болота, у нас ліси. О, да ми так і не чуємо, щоб бухали десь якісь вибухи. Це село Вичівка. Звідси до кордону з Білоруссю навпрошки всього 2 кілометри. Тут нині ніщо не нагадує про війну. Як почалась війна, то да, зразу нас люди трохи переживали, бо ж це війна, це так би ми ще такого не знали. О, але зараз на даний час всі заспокоїлись, тому що у нас тихо, спокійно, всі на місці. Селяни на півночі Рівненщини живуть звичайним життям. Ходять у ліс по чорниці та ожину, жнивують та пориться по господарству. У мене тут господарство, у мене тут птиця, у мене тут поле. Нікуди я не думала виїжджати. У пані Олени чоловік нині воює. Жінка ж прихистила у себе своїх родичів з Ізюма. Тепер від нового будинку переселенки Наталії до Білорусі рукою подати. Ми як виїхали сюди, я вже не думала, що тут границя білоруська. Не було переживань зараз, щоб такі переживання, ні. Головне тишина, тут спокій себе, не гради, не ракети, нічого не пускають. У нас з першого дня, як почали ракети пускати, оці гради, за 3 дні город вони повністю розбомбили. Про те, що по той бік кордону вояки Лукашенка постійно брязкають зброєю, селяни знають, але не панікують. Вони тренуються, хай тренуються. Наші теж тренуються, слава Богу. І наші не дадуть теж, не дай Бог, що. Наші готові до цього всього. На випадок вторгнення з Білорусі на Рівненщині готують план евакуації цивільних. Наголошують, це не означає, що загроза зросла, проте і не зникла. План евакуації населення у нас раніше теж існував, тому що він потрібен. Але сьогодні ми дійсно маємо за 5 місяців війни певні загрози з боку Білорусі. І відповідно 218 кілометрів кордону Рівненської області. Евакуйовувати мають намір 2 північні райони області. Село Вичівка теж увійшло до цього плану. Але люди тут покидати свої хати не хочуть. Переконують, самі готові дати відсіч кожному, хто зазіхне на їхні домівки. А куди я маю втікати? Свої хати, свої землі? Ну от куди? Кому ми потрібні в цьому світі? Крім нашого куточка. А свого хутора, вибачте, пробачте, ніхто мене нікуди не вже не. Тому що я на передовій буду гризти зубами. Знаєш? Тиск не мучить сьогодні. А це будинок для людей похилого віку. Тут нині за 20 самотніх пенсіонерів. Пані Анастасії 85. У цьому закладі жінка вже більше року. Сидимо, доплачемо. Переживаєте? Да, у нас все нове. Вже не другий. Одного вже немає. У стареньких тільки й розмов, що про війну. Війна є ця війна. Кожна людина переживає, що а де ми в другому місці можемо жити. Безпорадні та слабкі їх у разі небезпеки вивозитимуть одним із перших. Керівництво закладу про плани евакуації знає. Ото їм це, щоб було де заховати людей. Є транспорт у нас в Зарічному. Ну дай Боже, щоб він згодився. Цей план, щоб у нас було тихо, спокійно, в мене небо над головою, і щоб скоріше закінчилась війна. У військовій адміністрації прорахували маршрути, якими можна буде виїхати у разі реальної загрози. Треба розуміти шляхи автотранспорта, куди переміщатися, щоб це не було накопичення, щоб це були по можливості організовані колони, які будуть супроводжуватися патрульною поліцією. Одна з найвіддаленіших громад Рівненщини, куди входить Вичівка, має майже 80 кілометрів кордону з Білорусією. Це третина від усього у межах області. З 30 сіл 4 розташовані практично на кордоні. Є шляхи відступи, але на сьогоднішній день вони нам не потрібні. Ми впевнені все одно і віримо в перемогу. І більшість все-таки жителів наших готові до того і вірять, що ніякого наступу не буде. Якщо навіть війни буде, то ми все одно їх зможемо втримати. Достатньо є сил. У прикордонні селяни понад усе покладаються на українських захисників. Ми постійно відчуваємо захист від прикордонної служби, від тероборони. Ну, нас захищають, оберігають. Ми їм теж допомагаємо всім, чим можемо. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». З вірою у перемогу!